Понад 100 тисяч людей вийшли на вулиці привітати олімпійського чемпіона Ханю Юдзуру. Фігурист приїхав у рідне місто Сендай. Люди зібралися на головній вулиці, у руках тримали прапори Японії, фото чемпіона. Парад тривав 40 хвилин. На Олімпійських іграх в Пхьончхані Юдзуру виборов золото із фігурного катання. Таку ж нагороду здобув у Сочі у 2014-му. Перемога двічі поспіль для японців – це перша за 66 років. Я такий щасливий повернутися сюди з цією золотою медаллю і сказати людям Сендаї, я вдома. Я хочу продовжувати допомагати відбудовувати рідне місто, яке ще відновлюється від землетрусу і цунамі 2011-го.